Підривання на мінах уже, на жаль, стали буденністю на деокупованих територіях Херсонщини. Щодня сапери з усієї України ризикують тут життям, щоб знешкодити міни окупантів. Про один день розмінування Херсонщини – репортаж кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка. Далі. Без світла, газу і води виживає села, які ще кілька місяців тому були на лінії фронту. Але найбільша небезпека зараз – це під ногами і в полях. Дуже багато нерозірваних боєприпасів, особливо касетних. Міни, снаряди і касетні боєприпаси – вони усюди, довкола у полях, селі і в розбитих будинках. Да, тими стежками, які вже знають, де вже перевірено. А ви знаєте, в основному ми ходимо тими стежками, де проходили собачки, коти. Будинок пані Тетяни прямо на околицях села. У полях навпроти за кілька кілометрів стояли вже окупанти. Тому цілих будинків і господарств на цій вулиці не залишилося. Ховалася в погріб. Поки в погріб не було пряме попадання. Потім я ховалася в хатках. Зразу в цій хаті ще її не розбомбили. Потім, коли в неї попало пряме попадання, я перейшла в цю хату. Як вже в цю хату попало вистріли, то я перейшла, от, зразу жила от у сусідів, мене пустили. Тепер за її розбитою хатою уздовж лінії електропередач щодень працюють сапери. На Херсонщині заборонені території багатьма різними вибухонебезпечними предметами, включаючи ручні гранати, мінометні міни, протитанкові міни. Протипіхотні міни, ставлять міни-пастки на саперів, також полювання йде на саперів. Багато реактивні системи залпового вогню трапляються нам. Електрики не ризикують наближатися до опор, оскільки у траві багато боєприпасів. І очима їх виявити нереально. Потрібен металошукач, щуп і навчені сапери. Зараз дуже багато з'явилося нових боєприпасів, які, особливо ті, що дистанційне мінування, мінування йдуть і в них йдуть не фізичні датчики цілі, а сейсмічні, які ти особисто не можеш побачити. О, і це їм створює найбільшу небезпеку для саперів. Крок у крок сапери проходять метр за метром. У день не більше 300-600 метрів. Заважає бадилля, трава і мерзла земля. Доводиться щупом проштрикувати кожен сантиметр землі, над яким спрацьовує металошукач. Увага, командир, знайдено боєприпас. Підходь на безпечну відстань, я зараз прийду. Зовні невеличка скула-касетна міна дуже небезпечна і смертельна. Такі елементи – це начиння касетних ракет, ураганів та смерчів. Ними буквально засіяні поля, огороди і посадки на Херсонщині. Це осколочний боєприпас, він є дуже небезпечним. От його ні в якому разі не можна брати в руки. Він детонує, він може зірватись. Були такі випадки, що такі дані боєприпаси знаходили місцеві жителі, відривали руки, відривали ноги і летальні випадки. Микола мріяв стати музикантом, вчився у музичній школі на саксофоні, проте став сапером. Тепер з металошукачем, а не з саксофоном в руках, розчищає Херсонщину. І роботи, судячи з того, що бачили ці хлопці, тут не на один рік. Розмінування буде тривати дуже довго, воно це не один десяток років. Територія забруднена на 80%. Потрібно на один день бойових дій приходиться місяць розмінування. Очистити територію біля електричних стовпів за сьогодні не вдасться, бо багато касетних боєприпасів. Такі міни не рухають і не перекладають, а підривають на місці після виявлення і маркування. Тож вже завтра сапери повернуться на околиці цього села, аби далі розчищати терени від російських мін. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».